Це територія поряд із зупинкою Степана Бандери у Тернополі. Прошу подивитися, тут за цим плотом загородження вже знищена зелена зона. В даному моменту ведуться роботи вчора-сьогодні по дальшій вирубці дерев. Я поцікавилася працівників, які тут проводили роботи. Вони мені сказали слідуюче, що в них в планах вирубка великої зони. Неподалік зупинки були працівники. Доброго дня. А ми з суспільного телебачення хотіли вас запитати, що ви тут робите? Там старший є. А де він? Чоловік, на якого вказав робітник, назвався Василем. Розповів, що їх найняла фірма «Благоустрій Тернопіль». На запитання, що роблять на території зеленої зони, відповів. Сміття забирають, загороджують, щоб там було чистенько. Оксана Гопанюк-Голуб каже, територію готують під забудову, як і ту, що вже обгородили. Тут починається будівництво житлового комплексу, і це неприпустимо в такій зоні. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб привернути увагу органів влади, місцевого самоврядування, прокуратури, міліції, про те, щоб вони звернули увагу, що тут відбувається, і прийняти до цього відповідні міри. Прокоментувати ситуацію ми попросили місцевого архітектора Олега Фостяка. Він розповів, що зелені насадження на цій території раніше слугували захисною санітарною зоною. Зараз її планують забудувати. Будується багатоквартирний житловий будинок, 10 поверхів із збудованими приміщеннями громадського призначення. Будується земельна ділянка, відведена попри межу Зеленбуду, колишнього Зеленбуду, це і оранжерейне господарство. Зараз вирізали всю захисну зону. Розроблений план озеленення міста Тернополя. Розробляв його Дніпромісто. Там зазначено, що попри оці магістральні вулиці, а це є магістральна вулиця, причому, здається, міжміського значення проспект Бандери, мають бути озеленення попри саму вулицю. Щоб дізнатися, чому тут планують забудову, ми звернулися до міської ради. Керівниця прес-служби Мар'яна Звариш сказала, що коментувати повинна обласна прокуратура, адже саме вона є замовником будівництва. В обласній прокуратурі від коментарів відмовилися. Колишній голова депутатської земельної комісії Тернопільської міської ради Андрій Шкула каже, очолював цю комісію, коли прокуратура звернулася по землю під забудову. У 2013 році прокуратура Тернопільської області звернулася до Тернопільської міської ради з проханням надати їй 35 сотих землі в користування для будівництва багатоповерхового житлового будинку і вбудованих приміщень. І так сталося, що звернулися вони на ділянку, котра тоді по містобудівній документації була зеленою зоною спецпризначення. Мушу сказати, що в 2017 році, коли змінювався генеральний план міста, ділянка вже там не була зеленою зоною, тобто вона вже була визначена під будівництво багатоповерхового житлового будинку і вбудованих приміщень. Щоб визнати незаконним рішення міської ради від 15 лютого 2013 року про виділення земельної ділянки під забудову, звернувся із позовом до суду, каже Андрій Шкула. Як депутат я намагався тоді робити і депутатські звернення, і депутатські запити, щоб якось заблокувати той процес. Але в результаті хоча б трошки загальмувати ситуацію вийшло в судах. З 2017 року ми декілька років з адвокатом, з громадською спілкою Ради бізнесу Тернопілля судилися. На жаль, безуспішно. Тернополянин Андрій Довбуш розповідає, живе неподалік і щодня вигулював тут свого собаку. Був неприємно здивований, коли територія зеленими насадженнями була загороджена, нема ніяких ознак, що тут планується робити, і живі зелені дерева повирізалися. Турбує стан нашого міста, що зелені насадження, зелені дерева вирізаються, парки скорочуються. І не тільки в цьому місті, багато місць, парків Тернополя, на жаль, забудовуються. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.